Я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber та в відкриту групу Telegram, де ми обмінюємося досвідом по всім питанням, пов'язаним з плитикою і з плиточними роботами. До вашої уваги хочу розповісти про китайські нові, ну і вже, скажімо так, які вже більш широко продаються присоски помпові. Ось є така фірма, ось вона так називається, невідомо як, але вона постачає доволі якісні присоски, які знайшли гарний попит, і я на них навіть і не робив огляд. Ну, тепер дійшов до того, чому дійшов? Тому що на заміну цим присоскам ця ж фірма почала виробництво, бачите, та сама назва, інших присосок. Вони стали інші, і тому я захотілось мені порівняти, а як же вони будуть працювати і що вони собою уявляють. Давайте подивимося, перше, по зручності. Зручність, якщо брати, присоски бувають без манометра і з манометром, і старого зразка, і нового зразка. Як ви бачите, в безманометрах, які відбулися зміни. Тут пластика стала більше, і він такий, типу, бочоночком зробилося для зручності, щоб взяти. Ну, як на мене, тут зручності не гірше. Трошки зекономили, тут немає клапана, тому вони трошки зекономили на оцих відривах. Тут, бачите, резинка для відриву присоски доволі товстіша і міцніша. Тут тонкіша і маленька. Сподіваюсь, вона не відірветься весь строк експлуатації. Тепер по поршням. Поршень у старого зразка, тут металеві частини, які прижимають кільце резинове, і алюміній, всередині пластик. Подивимося в нового зразка, що. В нового зразка став кругом пластик, зекономили. Ну і тут вся та сама діаметр конструкції, діаметр цього стрижня пластиковий залишився такий самий. Так, ну ось такі зміни. По резині. Резина залишилась та сама, тої самої якості, та сама висота оцих кайомочок. Тут немає претензій в мене по резині. По зручності немає. По експлуатації я потім розповім. Я зараз приклею їх, щоб бачили, як вона тримає. Я їх довго пробував, експлуатував, тому не експлуатував, пробував на різних поверхнях, тому щоб ви не чекали, я вкратце розповім. Те саме, але з манометром. Воно те саме, але виходить, якщо ви раніше могли брати присоску з двох сторін, яка робилась з манометром, то зараз ви можете брати тільки з одної сторони. В зв'язку з тим, що тут є от така випуклість, вже з цієї сторони ніхто не візьме. Звісно, в мене 1,95 м зріст, але вона мені реально мішає цей манометр, що він, ну, взагалі нереально взяти з другої сторони. Так, тут є клапани. Клапани змінились принципово. Якщо раніше треба натискати було зверху, то тепер натискається традиційне, як і раніше чомусь вони повернулись до традиційного натискання збоку. Ну, можливо, завезли такі комплектуючі, і китайці вирішили так себе... Так, тепер накачуємо. Дуже швидко і дуже просто накачались. Вони тримають приблизно однаково на таких, бачите, тут, ось подивіться уважно, це не проста поверхня, це шероховата, легко шероховата поверхня з ось такими перепадами. Всі присоски шикарно працювали, тримали, ну, хвилин по 30, по годині вони тримали на любих частинах цієї поверхні. Я ставив в різних місцях. Тому немає у мене претензій до якості самої резини. Так, тепер що я всередині. Всередині так само тут пластиковий штир і металічні вставки, які прижимають резинку. Клапан такий самий.
як і в попередній версії без манометра. Резина, кайомочка приблизно така сама, якість приблизно такої сама. Ця для відрива, звісно, більше, ніж у нової серії. Зовнішня схоже, або здається, що вона менша по діаметру. Але це не так. Якщо з манометром вона однакового діаметра, то без манометра вона стала на 5 мм діаметр менше. Тому воно здається, що вона менша. Але на самом ділі вони дуже близькі за розмірами. Та це я поставив сюди шиджинг, щоб ви бачили, що тут у шиджинга, традиційний шиджинг, але він дорожче, можна брати з двох сторін, поміщається рука, дуже зручно. У шиджинга, виходить, тут металевий, бачите, металевий стрижень. Ось такі, воно все має свою ціну. Тому шиджинг також має місце на існуванні, досить поширена модель і дуже гарно працює. І у шиджинга є система по переносці, де експлуатуються такі присоски. Тепер переходимо на інші поверхні. До вашої уваги гладка глянцева поверхня. І будемо перевіряти, чи вони на бокове навантаження. Бо деякі присоски, навіть імениті, пливуть при боковому навантаженні. Дуже міцно тримається. З старого зразка без манометра, ідеально тримається з манометром. Це новий зразок без манометра. Тримається ідеально. І з манометром на новий зразок, резина у них однакова, тому тримаються вони однаково. Ще деякий нюанс. Подивіться. Тут помінялось розташування манометрів. Якщо зліва направо перемістили, ось де клапан, ось клапан і ось клапан. Вони перемістили. Так, тепер давайте перевіримо на відрив. Тобто при стравленні повітря, повне стравлення, ось ми стравили. Чи вона знімається? Знімається. Знімається, легко знімається. Деякі присоски, навіть коли ви стравили повітря, вони тримаються, бо в них немає перепаду по висотам між кайомочками і цією поверхнею. Тут вони віджимаються, нормально, немає у мене претензій. І найскладніша поверхня – це ось така. Звісно, деякі поверхні бере тільки грабо, але ось тут, як ви подивитесь, дуже складна поверхня. Тут, бачите, пісочок, тут таке як золотом щось намальовано. І деякі присоски взагалі не присмоктуються. А ми перевіримо, як працюють наші присоски на цих поверхнях. Так, я їх, в принципі, перевіряв. Подивіться, бачите, вона спускає. Пішов поршень. Вона досить недовго тут тримає. Це нового зразка. Мабуть, десь в чомусь все ж таки зекономили китайці. Перевіряємо ту саму нового зразка. Тобто, треба поставити так, щоб воно... Так, накачуємо. І дивимося. Вам не видно, але якщо придивитися, то стрілочка побігла. Бачите, побігла. Це каже про те, що буквально через хвилину, я їх перевіряв, вона відстрелить. Так, тепер старого зразка. А старий зразок тримає. Чи не тримає? І в моїх, скажімо так, ні, він також не тримає. Давайте ще раз переставимо, бо в мене він тримав краще. Так, не тримає, так само, як і новий зразок, але скорше всього з манометром. У мене якийсь тримав, що мені сподобалось. Це старий зразок з манометром. Так, накачали, дивимося. О,
Ви бачите, що з манометром старий зразок мертво триває на такій поверхні. Шиджинг, до речі, так само впорався з такою поверхнею. Він так само ідеально не падала стрілочка, не падав тиск на цій поверхні. Але ця поверхня дуже рідка. Тому я роблю висновок, що за такі гроші, за дуже невеликі гроші, це досить якісні присоски, які задовільнять кожного плиточника, який працює і по великому формату. Звісно, якщо у вас тоненька плитка, то вам треба покупати інші, звичайні вакуумні присоски, така плитка типу ламіната. Але це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!